Міжнародний день людей похилого віку в Ірпіні цього року пройшов під відкритим небом у парку Правика. Багато років поспіль концерт до Дня людей похилого віку у нас проходив в будинку культури, але ми подивилися, що буде гарна погода, ми подумали, що є чудовий парк, що ми можемо запросити оркестр, ми можемо зробити для людей пригощання і вони, мабуть, таким чином ми перенесемо їх в їхню молодість, тоді, коли по всіх парках лунала музика, коли вони приходили потанцювати, поспілкуватись між собою. Оркестр вертав час назад, виконуючи знайомі присутнім шлягери їхньої молодості. І танцювалося під музику спогадів, як уперше. Як вам свято сьогоднішнє? Свято хороше, хороше. Дай Бог здоров'я всім, щоб всі ще жили хорошо. Очень приятно. Хорошо. Я очень рад, что ветеранов пригласили. Мы слушаем людей, понимаете, видим это дело. Очень рады, что такой праздник есть. Дай Бог усім, щоб прожили стільки років і були здоровенькими, і щасливими. Робіть вам і процвітати Україну нашу. Вітали та завдячували ветеранам добрим словом, а частували чаєм і печивом. Ми влаштували це свято від усієї душі. Бажаємо їм довгих років життя, здоров'я і хорошого настрою. Все в нас буде добре. Чого хочеться от в такому поважному віці? Маша, кажи. Хочеться жити у достатку, щоб не було нужди ніякої, так як є вона в нас зараз. В Ірпені зараз реалізовано найбільша кількість соціальних програм в Київській області, в тому числі це для людей похилого віку. І ми дуже цього тішимося, бажаємо нашим найповажнішим громадянам Ірпеня здоров'я, щастя і благополуччя в їхніх родинах. А тим часом в Ірпіні зараз проживає двоє 100-річних людей, близько 200 кому за 90 і біля 1500 пенсіонерів, яким від 80 до 90 років. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТВ.